Вітаю вас. Я Марина, старший бойовий медик з тактичної медицини. Окрім видимих кровотеч або зупинки дихання, можуть бути такі поранення, як контузія. Як вам діяти в цей час? Якщо контузія, людина отримала контузію, ви не повинні його перевертати або тормошити. Тут повинно зробити так, щоб людина була в спокої. Якщо він кричить, ви повинні його заспокоїти. Закрити вуха, щоб не було подрізнювання барабанних перетинок, бо це дуже больно. І повинні якнайшвидше її госпіталізувати. Не повинні давати воду, щоб не визвати блювального рефлексу. Це дуже важливо. І максимально швидко транспортувати її у лікувальний заклад, де буде надана медична професійна допомога. В цей момент ви повинні бути максимально зібраними, спокійними, щоб ви змогли це зробити чітко і якісно. Ви повинні всі розуміти, що найцінніше, що в нас є, це наше життя. І ваші якісні дії, злажені, чіткі, можуть врятувати це життя. Наша країна до цього часу не розуміла, що таке війна. Але зараз в нашій країні лихо. І ви повинні розуміти, що ці знання врятують комусь життя. Вас, ваших рідних, близьких та людей навколо вас.